сухому фонтану перед оперним бути. Відповідно до прийнятої ухвали, міська рада прийняла надати згоду Галицькій районній адміністрації на демонтаж водограю перед Львівським національним академічним театром опери та балету імені Соломії Крушельницької. Балансовою вартістю майже 1,5 мільйона гривень. Тоді підрядник має подати проект і погодити його із 5 комісіями при мерії. Потім потрібно буде скласти кошторис та погодити всю проектно-кошторисну документацію з управлінням архітектури та урбаністики департаменту містобудування. Після отримання експертного висновку Галицька райадміністрація зможе почати капітальний ремонт території на проспекті Свободи та спорудження нового фонтану.